На лінію оперативників о 9:12 надійшло повідомлення про загоряння авто поблизу драматичного театру імені Тараса Шевченка. Вже о 9:15 надзвичайники прибули на виклик. Встановлено, що автомобіль було охоплено повністю вогнем. Подали піну, за лічені хвилини ми загасили, локалізували пожежу, потім ліквідували. В автомобілі знаходилась газова установка, була загроза вибуху. Вибуху ми не допустили. Сусідні автомобілі та будівлі не постраждали. Попри те, що практично одночасно було здійснено повідомлення про надзвичайну подію рятувальникам та поліції, останні на виклик не поспішали. Люди, які спостерігали за надзвичайною подією, кажуть, самого загоряння транспортного засобу не бачили. Зупинились, аби дізнатись, що трапилось і чи не потрібна допомога. Я не бачив, я тільки що нам підійшов. Їхав, побачив вогонь і все, зупинився для цікавості. На момент загоряння у транспортному засобі, на щастя, нікого не було. Наразі відповідні служби встановлюють причини загоряння та власника автомобіля.